Одна людина загинула, росіяни вдарили по Києву. Перший два взриву я проснувся, мені через сім третій раз взрив і отримав ранення в стіку. Ракети влучили у житловий будинок та дитячий садок. Ракети з території Білорусі прилетіли у Черкаси. Чи може ця країна відкрито вступити у війну проти України? Вдруге втратила дім. Мій під'їзд, вікна повилітали, балкон, а стіни ще були, як ми виїхали вже. Вчителька з Авдіївського Мурала лікується у Дніпрі, розповіла, як переживає останні події. Одна людина загинула через сьогоднішні обстріли Києва зранку. Ракети влучили у житловий будинок та дитячий садок у Шевченківському районі столиці. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Деталі розпитаємо у Дар'ї Кінчі. Вона з нами на прямому зв'язку. Дашо, яка ситуація біля будинку? Чи довго ще триватимуть рятувальні роботи? І чи є люди під завалами? Вітаю. Наразі у будинку, в який вранці влучила російська ракета, можемо бачити, що тривають роботи з розчищення завалів. Ближче підійти до будівлі з питань безпеки не можна. На місці залишаються представники Нацполіції, аварійно-рятувальної служби, медики та комунальники. Скільки ще триватимуть роботи, наразі невідомо. Так само, як і невідомо, чи залишаються ще люди під завалами. Однак представники спецслужб, які тут працюють, говорять, що, ймовірно, людей більш там немає. Однак, точна інформація буде відома вже тоді, коли завершаться роботи. Ну, а детальніше про сьогоднішній обстріл столиці дивіться у сюжеті. З будинку в Шевченківському районі столиці рятувальники дістають живою 7-річну дівчинку. Вона опинилася під завалами після того, як близько 6:30 росіяни випустили по Києву кілька ракет. Одна з них влучила в 9-поверхівку. Будівлю пошкоджено з 1-го по 7-й поверхи. Три верхні частково зруйновано. А це виносять маму дівчинки, яка пролежала під завалами близько 3 годин. Як розповів радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, на місці знайшли паспорт жінки. Вона громадянка Російської Федерації. Одружена була з громадянином України. Жінку госпіталізували. Її чоловік, ймовірно, загинув. Путін сьогодні вбив чоловіка, громадянки Російської Федерації, і покалічив її. Її паспорт був знайдений поліцейськими, її винесло зривною волною. І він був пробитий осколками. Ви тільки можете зрозуміти, що сталося з самою жінкою, з її чоловіком і з її донькою. Дівчинку доставили в дитячу лікарню «Охматдит». Там її прооперували. Нині стан дитини стабільний. Декілька поверхневих ран шиї, приушної ділянки. Це все було оброблено. Ну, зараз, слава Богу, життю нічого не загрожує. Забиття тулуба, кінцівок, обличчя, садна, струс головного мозку і рани, які були оброблені, які були ушиті. Ще одна рана – це слизова нижньої губи. Зараз дитина на загальних палатах. Станом на 16-ту годину столичний голова Віталій Кличко повідомив про одного загиблого. Ще 4 мешканців будинку доставили в Київську клінічну лікарню номер 17. Серед них 2 жінок та 2 чоловіків. 2 в легкому стані відпущені на амбулаторне лікування і 2 пацієнта госпіталізовано. Їхній стан середньої ступені тяжкості, вся необхідна допомога, як обстежені, так і хірургічна допомога надана в повному обсязі. У результаті ранкового обстрілу одна з ракет влучила прямо на територію дитячого садочка. Ось така вирва залишилася на дитячому майданчику. Зруйновано кілька гаражів неподалік. Покажіть, будь ласка, це ви в машині дістали, так? Родина цього чоловіка живе поряд з дитсадком. Розповідає, в момент прильоту ракети вдома був його син. О 6:20, коли пролунав перший вибух, ми вибігли всі в коридор. Я з друзями був на ночівлі, у мене вони були. І через 15-20 секунд були ще 2 вибухи, і потім ще один через хвилину.
Такі собі відчуття, я вам хочу сказати, жахливо просто. Цей чоловік теж живе неподалік. Перше два зриви я проснувся, мені через сім був так, третій зрив і отримав ранення стіку. Дитячий садок тимчасово залишається без води. На момент вибуху там нікого не було. Як ми бачимо, через цей обстріл на території дитячого садочку тут ніхто не постраждав, тому що тут сьогодні неділя, нікого тут не було. Пошуково-рятувальні роботи на місці ранкових влучань російських ракет тривають. Дарія Кінша та Дмитро Суслов. Єдині новини на Суспільному. У власній спальні опинилися під завалами. Ворог вдарив вночі по Харкову. З-під за уламків цегли та бетону подружжя витягли майже неушкодженими. На сході ж міста снаряди окупантів пробили два поверхи місцевої лікарні та знищили 5 легковиків. Більше подробиць дізнаємось у кореспондента Суспільного В'ячеслава Маврочева. Славо, чим цей обстріл відрізняється від попередніх? Денис, по-перше, усі без винятку ракети поцілили по житлових кварталах. Жодного влучання по військових, жодного влучання по об'єктах інфраструктури, виключно по мирних мешканцях. По-друге, цієї ночі росіяни використовували не тільки високоточні іскандери, як усі попередні ночі від початку червня, а й некеровані ракети – це урагани. Ніколи не можна передбачити, куди саме влучить така ракета. Їхнє завдання – накривати квадрати. Вибухаючи, вони розкидують уламки на сотні метрів навколо, вражаючи людей, вражаючи техніку. І ось така ракета діаметром 200 міліметрів цієї ночі пробила дах, пробила перекриття двох поверхів у місцевій лікарні та не розірвалася. Три касетні снаряди, які були всередині, вони не спрацювали. І це вберегло лікарню від понад 1500 уламків, які могло розкидати просто навколо. Загалом від початку лютневого вторгнення Російської Федерації на Харківщині були зруйновані вже понад 4000 житлових будинків. Це дані обласної військової адміністрації. Також, за їх даними, були пошкоджені або зруйновані майже сотня медичних закладів. І ось яких руйнувань додалося останньої ночі, можемо подивитися у сюжеті. Щонайменше 7 вибухів чули жителі Харкова у ніч проти неділі. Це чергова ракетна атака росіян, які тривають у місті вже понад 3 тижні. Щоночі окупанти обстрілюють місто як балістичними, так і крилатими ракетами. І ось одна з них близько 11-ї вечора влучила ось у цей приватний двоповерховий будинок. Слава Богу, жив, здорово. Да. Воздушна тривога і одразу кирпичі на голову і балки. Внутри там промежуточні стіни всі залетіли к нам в спальню. Ігор із дружиною щойно повернулися після ночі у лікарні. Під завалами власного будинку провели годину, відбулися за боями. Води піть, попіть, дай. Коли ми говорили, що живемо щасливо, умремо в один день. Я йому говорила, що не хочу так. Тільки не так. Радіють, що дітей та онуків заздалегідь вивезли до Німеччини. Все, що нажито за всю життя, мені 45 років, ми все це час будували цей дім, робили ремонт, обустраювали для великої сім'ї, з дітьми, з внуками. В одну секунду ми втратили все. Але в той же час я дуже рада, що, надіюсь, буде така можливість побачити своїх онуків після війни. За висновками фахівців, по будинку Біденків влучила балістична ракета. Така ж рвонула у приватному секторі на півночі міста. Пошкоджені щонайменше 5 навколишніх осель. Леонід Романов – заслужений випробувач космічної техніки Росії. Нині 85-річний ракетник говорить, готовий братися за автомат. Автомат, то я би розділився з цим Путіним. Це ж подарунок. Я на нього 60 років працював. І з ним зустрічався на Байконурі. Я б розстріляв би на місці. А це місце влучання ще однієї ракети. Вона поцілила у лікарню на сході Харкова, пробила дах, пробила перекриття двох поверхів, зачепила операційну та зрештою влучила у фотолабораторію. Ось.
нарушення слуху. Лікарня працююча, ніхто з пацієнтів або персоналу не травмувалися. Не розговорювати, все нормально. Так, хорошо. Руйнування могли б бути більшими, кажуть сапери. Серед уламків ракети знайшли 3 касетні снаряди, які не здетонували. Це була реактивна система залпового вогню. Ураган, начинений касетними бойовими елементами, касетами, який, і на жаль, і на щастя, що він не розкрився, а просто ударився об кришу і спрацював одним вибухом на криші. А на цих кадрах вибух у сусідньому із лікарнею житловому кварталі. Сюди влучили ще 2 урагани. Частково зруйнувала технічний поверх будівлі і потрапила на землю. В результаті детонації загорілися автомобілі, 5 автівок і балкон на 9-му поверсі. Жодного влучання по військовому. Усі ракети цієї ночі прийшлися на житлові квартали, повідомили Суспільному обласній військовій адміністрації. Там закликають людей не виходити на вулиці без нагальної потреби та увесь час триматися ближче до укриттів. Небезпека нових ракетних ударів зберігається. В'ячеслав Мавричев, новини на Суспільному, Харків. 2 вибухи пролунали у Черкасах, близько півдня пошкоджено об'єкт інфраструктури. Ракети запустили з Білорусі. Яка ситуація нині, розповість кореспондентка Суспільного Тетяна Зозуля. Тетяно, що відомо на цю хвилину, яка ситуація у місті та області? Внаслідок ракетних ударів по околицям Черкас загинув співробітник залізничної колії, як повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Загиблий перебував на своєму робочому місці якраз на чергуванні, хоча чоловік намагався бути в укритті, проте сам цивільний об'єкт не пристосований для захисту повною мірою, тому чоловік потрапив в зону ураження ракети. Ще також відомо про 5 потерпілих людей, 3 з них нині перебувають у критичному стані, їм надають необхідну допомогу у медичних закладах міста. Також хочу сказати, що з технічних причин Укрзалізниця відмінила деякі приміські потяги і, за інформацією прес-служби, в понеділок вже скасували 7 електричок, тож просять слідкувати за такими оновленнями. Нагадаю, що близько 12-ї внаслідок ударів по Черкасах саме ракетних постраждав об'єкт цивільної інфраструктури. Він наразі виведений з ладу і не може функціонувати. За словами Табурця, фахівці нині обстежують його і аналізують, наскільки це завдало шкоди. І орієнтовні обсяги, терміни, от коли буде робота виконана, це 1-2 місяці. Спочатку повномасштабного вторгнення Черкаси до сьогоднішнього дня не зазнавали російських ударів, проте сьогоднішня ситуація, скажімо, вже нагадує людям про те, що не можна ні публікувати ні відео, ні фото для того, аби ці пошкодження, скажімо, не були повторені. І на ці правопорушення в подальшому будуть реагувати правоохоронні органи. Це була кореспондентка Суспільного Тетяна Зозуля, яка розповіла про ракетні удари по Черкасах. 3 цивільних загинули, 2 поранені минулої доби на Донеччині. Окупанти обстріляли 7 населених пунктів області, били крилатими ракетами, градами та ураганами, артилерією і танками. На Луганщині авіаудари були по Лисичанську, а також в районі Білої Гори. Знищено телевізійну вежу, серйозно пошкоджено автомобільний міст. Є потрапляння снарядів в житлові та адміністративні будинки. За останню добу 1 людина загинула, 1 отримала поранення. Тим часом росіяни зосереджують основні зусилля на цьому напрямку, намагаючись оточити українські підрозділи в районі міста. Про це інформує Генштаб ЗСУ. Розбита техніка, осколки снарядів та розкидані особисті речі. Такий вигляд зараз має місце одного із запеклих боїв на Сході, яке стало братською могилою для російських військових. Навіть приблизно сказати не можу. В цій частині там близько 40 чоловік. А по тій стороні переправи, там, де було розбито артилерію і підірвалось на мінах, там, я не знаю, порядка 150-200 чоловік, напевно. Російська армія обстрілює Лисичанськ. У місті напередодні від обстрілів впала телевежа. Горіли багатоповерхівки. Біля лікарні знайшли тіло загиблого цивільного. Підвозяться продукти харчування на центр. Дуже важко розвозити зараз по районам міста, тому що обстріли дуже потужні, багато руйнувань в місті. Працює ДСНС, поліція, волонтери в місті вмовляють людей евакуюватися.
Але є одне але. Дуже багато людей відмовляються. Все ж таки, люди сподіваються на покращення ситуації. Я думаю, 7-8 є. У суботу з Лисичанська евакуювали 3 дітей та 10 дорослих. Мужа убили, рішили виїжджати. Не виїжджали, тому що думали, його заберуть служити. Рішили уїхати, дітей вивезти. Евакуація силами поліцейських, рятувальників та волонтерів продовжується. Анастасія Дашко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас. Стріляє ворог і у прикордонні громади. Там щоденні повітряні тривоги та розмінування територій. Про те, як живе Сумщина, розпитаємо у кореспондента Андрія Крамченкова. Андрію, яка ситуація в області? Всім привіт з нескореної Сумщини. Ситуація у нас порівняна з Донбасом і Харковом ще більш-менш. За минулу добу ворог обстріляв 2 наші прикордонні громади. Мова йде про Юнаківську громаду і Шалигінську. Для тих, хто не живе на Сумщині, поясню. Юнаківка – це найближчий до міста Суми прикордонний пункт пропуску. Там в мирний час працював пункт пропуску, зараз, звичайно, не працює. І ворог обстріляв цю громаду з мінометів. Одна людина отримала травму, наразі їй надається необхідна медична допомога. Пошкоджені також приватні будинки. Що стосується Шалигінської громади, то це прикордонна громада поруч із Глуховом. І там теж ворог наніс мінометні удари. За нашими даними, наразі жодна людина не поранена і не загинула. Уточнюємо дані про руйнування цивільної інфраструктури. А загалом ворог продовжує наносити удари по Сумщині з усіх видів зброї, яка у нього є. Це йдеться і про САУ, і про міномети, і про великокаліберні кулемети, і про авіаційні ракети. І ну, що вам тільки може вдастися в голову, з усіх цих засобів ворог завдає ударів по прикордонним громадам Сумщини. Навіть скидають саморобні вибухові пристрої з цивільних дронів, і навіть від цього у нас гинуть жителі прикордонних громад. Але щоб у вас не здалося такого, не склалося хибного враження, що тут вся Сумщина у вогні. Насправді, оці всі обстріли, це стосується прикордонної смуги шириною там 10, можливо, 15 кілометрів, а вся інша територія області живе більш-менш мирним життям, тобто працює громадський транспорт, магазини, ходять люди по вулицям, можна виїхати з області, якщо є у людей таке бажання. Але, звичайно, з поправкою на цей військовий час, бо ми продовжуємо ховати наших захисників, сапери продовжують розміновувати території від усіх видів боєприпасів, які тільки є на світі, включно з замінованими дитячими іграшками. От таким приблизно чином зараз живе прикордонна Сумщина. Це був кореспондент Андрій Крамченков, який розповів про наслідки ракетних ударів по Сумщині. Варварство, свідома ескалація та сигнал країнам Великої Сімки – це реакція західних лідерів на обстріли української столиці. Саміт G7 розпочався у Німеччині. Триватиме він 3 дні у замку Ельмау. Окрім лідерів Сімки, туди приїхали голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та президент Європейської Ради Шарль Мішель. А ще запросили президента України Володимира Зеленського. Як минув перший день саміту і про що там говорили, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона з нами на прямому зв'язку. Зоряна, розумію, що згадували Україну, чи говорили про її підтримку і про санкції проти Росії. Вітаю, колего. Ну, в цьому затишному живописному куточку Баварії Велика Сімка зараз обговорює зовсім іншу, як ви знаєте, гнітючу картину. У момент, коли літаки лідерів сідали тут, у Німеччині, у житловому кварталі Києва приземлялися ракети. І на Заході це розцінили як свідому ескалацію. Таке собі вітання Путіна тим, хто упродовж 8 років більше не запрошує його до своєї престижної компанії. Формат Сімки, тобто сімка найпотужніших економік світу плюс Росія, перестав існувати, коли Путін анексував Крим, а тепер його війська обстрілюють усю Україну. На черговий удар відреагували і лідери Сімки. Пане президенте, яка ваша реакція на ракетний удар по житловій будівлі у Києві? Це ще один прояв їхнього варварства.
що це брутальна війна, яку веде Путін. Ми знову побачили після ракетних обстрілів будинків у Києві. Це доводить, ми на правильному шляху, об'єднуючись і підтримуючи українців у захисті їхньої країни, демократії, свободи самовизначення. Поважну сімку глава української дипломатії закликає передати вітання у відповідь. Більше зброї для України, Росії потужніші санкції. Вранці, зокрема, президент Сполучених Штатів анонсував рішення про заборону на імпорт видобутого у Росії золота. Воно складає значну частку її експорту і наповнює російську казну, поточнив американський лідер десятками мільярдів доларів. У британському уряді додали, оголошено про це буде на саміті сімки. Утім, згадують 4 країни, що банитимуть російське золото, тобто не 7. Це Сполучені Штати, Канада, Японія, Британія. Прем'єр останній сказав, що це рішення поцілить у самісіньке серце російської воєнної машини. Утім, поки що інтрига, чи доєднається до золотих санкцій країни Європейського Союзу. Я запитувала сьогодні про це президента Європейської Ради, і він принаймні не виключив цей сценарій. Щодо золота, ми готові вивчити деталі і подивитися, чи можливо націлитися на золото з таким результатом, щоб це був удар по російській економіці, а не по нас самих. Це наша спільна мета. Захисту від російської агресії лідери налаштовані забезпечувати Україну і далі, причому безстроково, а стільки, скільки знадобиться. Це хочуть закріпити у фінальному рішенні саміту, пише Bloomberg, чиї журналісти відповідно ознайомилися із декларацією, яку за підсумками зустрічі підпишуть тут лідери. Тут розуміють колеги, що мир і стабільність на планеті зараз залежатимуть від того, чи настануть вони в Україні. Американський президент і німецький канцлер твердо налаштовані продовжувати надсилати їй безпекову допомогу. І про це йшлося на їхній зустрічі тет-а-тет. А британський і французький лідери, що теж говорили окремо, вважають, що момент у війні зараз критичний і є можливість, що він стане переломним. Тому збираються активізувати військову допомогу, щоб відповідно посилити позиції України на полі бою, а відтак і на переговорах у майбутньому. Що саме має... Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко про підсумки першого дня саміту J7. Понад 1000 міжнародних компаній покинули російський ринок з початку повномасштабної війни. Як це впливає на економіку Федерації, дізнаємось за кілька хвилин. 150 ворогів знищила українська армія за минулу добу, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Загальні втрати солдатів і офіцерів Росії – 34 850 осіб. Спалили більше, ніж 1500 ворожих танків та більше, ніж 3500 бронемашин. Знищено 99 систем протиповітряної оборони, 764 артилерійські системи, реактивних систем залпового вогню – 243. Збито 217 літаків, 184 гелікоптери, а також 139 крилатих ракет. На дно українські бійці відправили 14 кораблів агресора. Ракетами типу «Х» сьогодні росіяни стріляли по Україні. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» повідомив речник командування повітряних сил Юрій Гнат. Спершу по Києву вдарили із Каспійського моря 101-ми снарядами, по обіді застосували ракету «Х-22». Ракети типу Х-22 – це швидка ракета, яка може розвивати швидкість там до близько 3000 кілометрів за годину. Це ракета запущена з дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Раніше їх Росія застосовувала лише фактично з там Ростовської області, Чорне море, регіон. Зараз вона перекинула ці літаки на північ і, залітаючи в повітряний простір Білорусі, завдає ударів по північ областях, так як ця ракета має дальність лише 600 кілометрів. Запускали ракети з Білорусі. Розмову російського диспетчера з пілотами, що здійснювали обстріли по Україні, оприлюднили на каналі «Білоруський Гаюн». Група закінчила. Спасибо за прикриття. Понял, наблюдали. Красиво. М'якої посадки. Росія збільшує військову присутність у Білорусі, повідомила українська розвідка, планують нарощувати чисельність авіації. Офіційно для проведення спільного патрулювання повітряного простору в рамках навчань. Зокрема, запланований переліт 10 літаків на аеродром Барановичі.
Тим часом Володимир Путін намагається переконати Олександра Лукашенка вступити у війну з Україною. Про це Суспільному заявив радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Тож, чи можливе відкриття ще й Білоруського фронту, думки експертів збирала Анастасія Халецька. Зберігається загроза ракетних ударів з території цієї країни. Це уривок одного із зведень Генерального штабу ЗСУ. Про Білорусь звітують щоразу. Офіційно ця країна у війні участі не бере, але є плацдармом для російських військ. Звідти росіяни йшли, зокрема, на Київ. Звідти регулярно запускають ракети у бік України. А ще формують народне ополчення. І останнім часом, повідомляє Генштаб ЗСУ, роблять це активніше. Укріплює свої кордони і Україна. Готує резерв сил на випадок повноцінного вступу Білорусі у війну. Така загроза є, каже речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник. Але білоруси для цього сил не мають. Кількість білоруської армії має збільшитися майже на 20 тисяч. В зв'язку з цим вони активно вербують людей до лав білоруської армії. На кордоні в Брестській, Гомельській областях зараз до 7 білоруських батальйонів. Це щось близько 3-3,5 до 4 тисяч особового складу. Але треба розуміти, що там є російські війська. Військовий експерт Олег Жданов вважає, ймовірність наступу Білорусі можна оцінювати 50 на 50. І все ж наше військо отримує щодня бойовий досвід, на відміну від білоруської армії. Лукашенка все ж таки вигідніше зберегти статус-кво і пропетляти, уйти від віддачі наказу на вторгнення білоруської армії. Чому? Тому що у нього і в суспільстві, і в армії чим далі, тим більше ростуть антивоєнні настрої. Сумнівається у тому, що Білорусь зважиться на повномасштабну війну, і журналіст та редактор Єврорадіо Зміцер Лукашук. Каже, для Лукашенка це невигідно. Суспільство буде невдоволене. І він втратить підтримку навіть тих громадян, які залишаються лояльними до нього, навіть після всіх репресій, які почалися через протести 2 роки тому. Лукашенка, з одної сторони, і захотел бы вот таким образом в очередной раз там доказать свою лояльность Москве и отправить какие-то войска, но он прекрасно понимает, что это трупы, это не недовольство і не тільки серед воєнних, але й саме головне серед населення. 97% білорусів проти участі країни у війні. Це дані дослідження, яке у березні здійснила організація Чатменхаус. Путіну ж важливо, щоб білоруси пішли у наступ на стороні Кремля. Так він зможе відтягнути частину українських збройних сил від східного фронту, каже радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко. Путін буде черговий раз умовляти Лукашенка вступити в цю війну. І судячи з усього, Лукашенка черговий раз буде старатися петляти і зробити все це безлежно для того, щоб в цю війну не вступити. З Білоруссю межують 5 областей України: Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська та Волинська. Анастасія Халецька, Валерій Ратушнюк, Дмитро Суслов. Єдині новини на Суспільному. 12 житлових будинків повністю зруйновані у Бородянці на Київщині, 30 мають часткові пошкодження. Їх рівень вже оцінюють спеціальні комісії і мають різні висновки. Думки розділилися щодо однієї багатоповерхівки. Одні радять приміщення капітально ремонтувати, інші переконують, тут жити не можна. Як реагують мешканці та чого їм чекати, дізнавалась Лада Прізова. Домки підскапує їх. І він сів на місце, бо таке було відчуття, що я нібито вже лечу, і тут, дорогі, я ще жива, і я сідаю. Воно з грохотом падало. Воно з таким грохотом падало, з таким грохотом. Світлана Рабчук була вдома, коли поруч з її домом у Бородянці впав ворожий снаряд. Вибуховою хвилою знесло дах, вікна, двері, тріснули стіни. Багатоповерхівку обстежили декілька комісій. Перша комісія, це, ну, вона сказала, що це, ну, дім непридатний для життя, однозначно його потрібно зносити. Потім була друга комісія, а друга комісія візуально теж подивилися, без приборів, без нічого, сказали, що дім придатний для життя, але підлягаємо в капітальному ремонту. Але хто ж його буде робити, той капітальний ремонт? Які комісії вірити, каже Світлана Рабчук, люди не знають. Сумніваються, що дім можна відновити. Збудований півстоліття тому, розповідає жінка. Він і до вибуху був у поганому стані.
Остаточне рішення за комісією, що приходила вдруге. Перша – оглядова, пояснює виконувач обов'язків селищного голови. Комісія прийшла і зробила оглядову для того, щоб пришвидшити процес. Ми залучили 3 підприємства для надання нам цих послуг. Це 2 різні компанії, які займалися цим. На прохання журналістів Суспільного, члени комісії, які ухвалили рішення відновлювати будинок, ще раз приходять оглянути об'єкт. Це не є признаком того, що воно панели. Аварійний тип демонтаж. Вона ж в поборі тріснула. Вона ж в поборі тріснула. Це швин шпанелями висипало. Це не панель тріснула. Ну, ви мені хочете сказати, що оце шов між панелями? Я перший раз таке бачу, щоб це був шов. Якщо панелі отак ідуть. Завдання експертів – визначити, чи можливий ремонт, пояснює представник комісії. Цей дім відновити можливо. Щоправда, ремонт може коштувати дорожче, ніж будівництво нового. Ремонт цього будинку може бути дорожчий за будівництво нового. Може. Це інше питання, але це не стосується мене. Я не вправі цього сказати. Це інший етап. Якщо буде пораховано проєктантом вартість ремонту вашого об'єкту, і він подивиться, що так його дешевше знизити і побудувати новий будинок, то це інший, ну, це наступний етап після того, як ми надали рекомендацію. Крім того, за словами експерта, якщо впродовж року не почати ремонт будинків, потрібно буде знову обстежувати об'єкт, адже він може руйнуватися далі. Як робить цей ремонт капітальний, я не знаю. Галина Пилипенко теж живе у цьому будинку. Каже, люди хвилюються, що ремонт зроблять неякісно. Ніхто не зробить так, як положено, а не так тяп-ляп, як вони нам кришу зробили. Зробили кришу 3 роки тому назад. Вона до цього текла, а після того, як поставили типа нову, але з беушних, з бушного шифера, вона ще більше стала текти. Коли і за які кошти будуть відновлювати будинки, Георгій Ярко не знає. В місцевому бюджеті коштів немає, тому що ви саме бачите, наш регіон був окупований. Підприємства, які тут були, вони розграбовані, розбарахолені. Щомісяця недополучаємо до бюджету від 5 до 6 мільйонів. Бородянка – один з найбільш зруйнованих населених пунктів на Київщині. За даними ДСНС області, центральну частину ворог зруйнував на 90%. Влада Прізова, Іван Горбунов. Єдині новини на Суспільному. І Суспільне звернулося до Міністерства розвитку громад та територій з проханням пояснити, чи можна оскаржувати рішення комісії. Там пообіцяли надати коментар пізніше. Напередодні уряд затвердив єдину уніфіковану форму для фіксації збитків від війни. Внести інформацію про той чи інший об'єкт можна буде онлайн через Дію. Всі попередні акти відцифрують та внесуть у систему. Це стане базою для майбутнього реєстру пошкодженого майна, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, повноцінний процес відшкодування почнеться одразу після конфіскації російських коштів на Заході. Для цього вже створили спеціальну робочу групу та залучають найкращих світових юристів, каже очільник уряду. Близько 1000 іноземних компаній заявили про вихід або обмеження своєї діяльності в Росії, а ті, хто залишився працювати, втрачають мільйони доларів. Такі дані наводять дослідники Єльського університету в США. Як саме припинення роботи світових корпорацій впливає на економіку Федерації, досліджувало Суспільне. Так у Москві відкривали замінник відомої мережі фастфудів. Замість назви «Макдональдс» – «Вкусна» і «Точка». Меню майже таке ж, тільки під іншими назвами. А на соусах назви просто позамальовували. «Макдональдс» – одна із 1092 компаній, які, за даними дослідників проекту самосанкції Київської школи економіки, згорнули або пообіцяли згорнути операційну діяльність в Росії. Приблизно половина від усіх іноземних компаній, які були присутні в РФ. За словами економічного експерта Сергія Фурси, одним з перших вийшов бізнес, чутливий до суспільного тиску. Чому компанії йдуть з Росії? Тому що на ці компанії чиниться тиск на їх основних ринках. Є компанії, які з Сполучених Штатів і з Британії, де на їх
основному ринку дуже сильні, дуже чутливі до коливань власних акцій. Власне, ці коливання дуже часто залежали від того, чи то залишається компанія, чи не залишається на російському ринку. За даними дослідників, на іноземний бізнес, що вже публічно оголосив про вихід з російського ринку, працювало майже 390 тисяч російських громадян. Згідно з даними Росстату, це більше ніж 0,5% від усього працездатного населення країни. Пішов з Росії і німецький концерн Siemens, який працював на цих територіях 170 років. Ми засуджуємо війну в Україні і вирішили провести впорядкований процес, щоб згорнути нашу промислову діяльність у Росії. Підприємство керуватиме організованим процесом, щоб згорнути свою діяльність відповідно до нормативних вимог та міжнародних санкцій. Припинили роботу Apple та IKEA, що входили у топ найбільших платників податків іноземного походження, а також автомобільні гіганти, зокрема Renault, Volkswagen, Mercedes та Volvo. Це така найбільша галузь, вона займала досить значне місце в економіці і яскраво показує, що вона постраждала найбільше. Скорочення на 80% виробництва автомобілів означає, що безробіття в Росії росте. Санкції та вихід з ринку іноземних компаній вдарив найбільше по технологічній сфері економіки РФ, каже економічний експерт Олег Пензен. У сучасному світі майже неможливо та нерентабельно замістити весь технологічний імпорт. Все, що залишається Росії, виробляти власну продукцію гіршої якості. Скажімо так, рівень технологічності продукції, що будуть тепер випускати російські підприємства, я відповідаю, далеко за 90. При цьому, вважають наші співрозмовники, більшість тих, хто збирався вийти з російського ринку, зокрема через санкції ЄС та США, вже це зробили або у процесі. Раніше президент України Володимир Зеленський закликав представників іноземного бізнесу не працювати у Росії, щоб, зокрема, не фінансувати її армію. Ірина Гуць, Артем Зябкін. Єдині новини на Суспільному. Вчителька, зображена на муралі обличчя війни, нині лікується у Дніпрі. І домівку в Авдіївці вдруге зруйнували окупанти. Через стрес Марина Марченко має проблеми із здоров'ям. Як переживає останні події в країні, жінка розповіла Анастасії Галасюк. Вчителька з муралу Марина Марченко проходить реабілітацію після операції. Жінка мала проблеми із щитовидною залозою на фоні нервового зриву. Її домівку вдруге зруйнували окупанти. Дуже було багато розрушено будинків, навіть під'їзди горіли, навіть цілі будинки з чотирьох під'їздів горіли, падало скрізь. На муралі обличчя війни заслужена вчителька української мови, як і зараз, має сумні очі. Бо, каже, тоді у 2014 році у результаті обстрілу поранення отримав її чоловік. У нього шийки бедра немає, він не ходить, на костилях рухається і на ходунках. Розбита квартира у жінки була і в 2014-му. За 8 років все відремонтували. Одне вікно, потім заробили друге вікно, те було ще фанерою забито. Поставили третє, в балконі поміняли ці вікна. Ну, ніби трошечки ожили і крила піднялися. Виписують Марину за кілька днів. З родиною вона переїхала до Дніпропетровської області. Тут її впізнають, як і в рідній Авдіївці. Іноземці пізнавали, і люди в магазині стою. Вони, оце ж та вчителька, що намальована на муралі. А я ж стою собі, там скупляюся, да. А одна там сидить, стоїть та каже, та вона ж получила цілий мільйон за цей мурал. Я повертаюся та кажу, якби я получила мільйон, то я б тут не стояла і шийки не купляла, а купляла б балики. Про жінку знімали фільми українські та іноземні журналісти. Марина Марченко – заслужена вчителька України. Марина каже, дуже хочеться додому, проте поки повертатися нікуди. Планує працювати вчителькою в Дніпрі. Нагадаємо, мурал на розбитій 9-поверхівці в Авдіївці в 2016-му створив австралійський художник Віно Ван Гелтен. Цей будинок у світі відомий як розмальовка. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас. Позбутися шрамів війни можна безкоштовно. Благодійний проєкт «Ноускар» об'єднав 40 пластичних хірургів з усієї країни. Заявки на реконструкцію рубців подали 20 постраждалих. Знімальна група Суспільного стала свідком такої операції. Більше у матеріалі Людмили Павленко. Я
Я на початку навіть не зрозуміла, що сталося, просто опинилась на землі. І був писк в ушах, всі ховайтесь, ховайтесь, нас воєнні звели за стіну. Ну, звісно, кров іде з обличчя і, ну, не зрозуміла ситуація, такий стан шоку. Про поранення, яке розділило життя на до та після, розповідає киянка Катерина Кучинська. 24 лютого вона з чоловіком виїхала на Житомирщину до рідного Коростеня. Готувала обіди військовослужбовцям. 2 березня вчергове поїхала годувати захисників. У цей час на блокпост з ворожого безпілотника росіяни скинули вибуховий пристрій. Джинси, в яких я була під час вибуху, ось збоку, на вигляд пройшов з кола. На груди тут нас наскрізь пройшло збоку, на ножі були опіки, на одній, на другій, на руці трошки, тобто, ну, посікло мене. Телефон був зі мною в кармані, і все, з вибуху він випав, я його навіть одразу не знайшла, потім мені в лікарню вже його привезли, розбитий екран. Тоді 5 людей загинули, ще 9 отримали поранення, розповідає Катерина. Дівчина виїхала до Івано-Франківська, але шрами на тілі усюди нагадують їй про той трагічний день. Мене дискомфорт викликає ці шрами, бо я не можу вдіти ні шорти, ніяку блузку відкриту, скрізь ці шрами. Травми, вони нагадують пацієнтам про ці жахи, тому ми можемо їх якось прибрати і ці наслідки зробити більш естетичними. Денис Юрченко приєднався до благодійного проєкту NoScar. Медична інформаційна система Хелсі та один із дистриб'юторів медичних імплантів об'єднали 40 пластичних хірургів із різних міст країни. Проєкт NoScar, ні шрамам, це дійсно не дуже гарний проєкт, тому що він стосується зовнішності людей, які отримали травми і шрами під час бойових дій. Сайт, на якому можна дуже просто залишити заявку. Проєкт тільки почався і вже більше 20 заявок ми маємо. Катерина перед операцією дзвонить чоловікові. Він нині служить у армії. На операцію якраз. Що там готуватись? Так, трохи переживаю. Перед втручанням на тілі пацієнтки роблять розмітку. Ззаду вхідний був отвір, і тут такий вихідний отвір. Операція триватиме 2 години. Щоб рубці стали малопомітними, достатньо 1 хірургічного втручання, запевняє лікар. Максимальний результат можна буде побачити лише після загоєння, тобто за рік. Операцію проводять під місцевою анестезією. Допоки пластичний хірург усуває на тілі наслідки поранення, Катерина радіє, що не буде соромитися одягати купальник. Це такий комарик. Так виглядає сучасний рубець. Потім вона буде така царапинка. Перед операцією дівчині зробили мамографію. Виявилося, що в кількох сантиметрах від серця в неї був уламок, про який вона і не підозрювала. Ми побачили, що є осколок, і будемо зараз цей осколок видаляти теж. Красоту не видаємо. Осколок розміром із насіння соняшника хірург дістає за лічені хвилини. Маленька штучка може наробити велике лихо. З операційної Катерину зустрічає мати. Все, молодець. Разом вони йдуть до палати. Пані Анжела пригадує, як їй напередодні поранення дочки наснився страшний сон. Тепер, сподівається, Катерина на інтуїцію матері зважатиме. Мені приснився дуже поганий сон. З кров'ю, все. Я кажу Каті, що не їдь нікуди, будь ласка. Вона пообіцяла добре. І поїхав. Хочу сказати всім мамам, яких діти, особливо сини на фронті, хай моляться за них. Бо молитва, вона дуже багато допомагає. Не плачуть, а читають молитви. Людмила Павленко, Тарас Ібрагімов. Єдині новини на Суспільному. За 5 кілометрів від кордону з агресором мешканців села Старі Вирки на Сумщині регулярно обстрілюють з артилерії та мінометів. Як живуть місцеві під постійними ударами, дізнавалася знімальна група Суспільного. Старі Вирки, село раніше в Білопільському, нині в Сумському районі, розташоване приблизно в 5 кілометрах від кордону. Найближчий російський населений пункт – Тьоткіно. Обстріли з того боку, розповідають місцеві, ведуться регулярно. Ховаємося по підвалах. Вчора ховалися, сьогодні тишина, ніч теж була тиха. А вчора? А вчора десь, ну, 5, начале 6-го. Більші вибухи, більші.
А ну десь уже или вот тут вот. У нас, ну, тут граница ж, как раз же жусь, теткина. У погребі сидим это нафиг с мамкой. Ну, конечно, страшно, блин. Ну, а кому сейчас это не страшно? Ну, смысл куда ехать? Хозяйство. А це подвір'я обстріляли з мінометів близько 2 тижнів тому, пошкодивши господарчі споруди. Господар домоволодіння помер кілька років тому, тож подвір'я пустувало. Оце була конюшня, там погріб. Отут такий сарайчик, де... гусі були. Зараз син господаря закрив, як зміг, вікна, намагаючись зберегти хату. Міни на це обійстя летіли просто через будинок родини Манукян. Першими на обстріл там реагує малыш, що дуже боїться і тікає в укриття. Я взагалі під печкою сплю постійно. Дуже страшно. Родители старые, вони не можуть підвал. А ми втроем, ну, молодих дівчатку вивезли, залишились з родителями. 83-85 років. Бабушку таскали пару разів, а потім... Пока она оденется, дайте мне то, дай то, это уже сидим. Вот в комнате есть, ну, 4 стены. Так, делаем, там сидим. Куда убираться? Если вы не хотите... в Киеве убираться, или в Харькове, или где? Что? А что там мало... Здесь еще, как это, мину кидают, а там же... Володимир Іванович сам мешкає в крайній хаті на цій вулиці. Чоловік говорить, що вже не ховається, коли чує ворожі атаки. Вчора на калий день пише. Міна прилетить, вибухне, дай все. У травні 67-річного сусіда Володимира Тітова російські військові вбили на своєму подвір'ї, розстрілявши з самохідної артилерійської установки з боку Тьоткіно. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина. 339 дітей загинули внаслідок російської агресії в Україні. Поранення отримали 613, повідомляє Офіс Генпрокурора. Найбільша малеча постраждала на Донеччині, Харківщині та у Київській області. Понад 200 в'язниць для українців створили росіяни на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Про це у Фейсбук повідомила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Там утримують військовополонених, цивільних, зокрема журналістів та волонтерів. Через тюрми вже пройшли 4 тисячі людей. Днями Офіс генпрокурора оголосив про підозру 17 силовикам самоназваної ДНР, які катували людей на території заводу «Ізоляція» у Донецьку та управній колонії номер 27 у Горлівці. День національного прапора відзначають кримські татари. Вперше блакитний прапор із золотою тамгою був піднятий понад 100 років тому в Бахчисараї. Але датою святкування обрали початок другого курултаю у Сімферополі 26 червня 1991 року. Із власником знамені, який замайорів в українському Криму 31 рік тому, поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Сфотографувалися цього флага, цьому прапору понад 30 років, і нині його власник Наріман Ібадулаєв знову встановлює його на кримській землі у Євпаторії. Свідчитель нашої перемоги і перемоги кизлівців, і в цілому кримських татар. Символ духа нашого, символ кримських, духа кримських татар, які залишились вірні своєму флагу, своїй історії. Цей прапор бачив історичні події для кримсько-татарського народу, як, наприклад, їхню боротьбу за повернення на батьківщину. Його створили у 89-му році в Узбекистані. Затем він перемістився сюди, в Крим, вместе со мною в 90-му году, когда мне выдалось организовать и начать пікет в Євпаторії за право кримських татар здесь обосноватися, проживати і возрождатися. І ось на фото саме цей прапор під час акції в міськвиконкомі міста Євпаторія у 90-х. Будівлю зайняли кримські татари і понад тиждень утримували з вимогами прописки і права жити у рідному місті. А от цей флаг у Ханджамі 18 мая 91-го року. Перший після депортації, возвращення кримських татар, мітинг, мероприятие во дворі Ханджамі, де этот флаг вот развивается. Наріман радіє, що кримським татарам вдалося зберегти символи своєї державності, які затвердили понад 100 років тому – блакитний прапор і золоту тамгу. Анастасія Муратова, Тарас Ібрагімов. Єдині новини на Суспільному.
Батько і сина пліч-опліч захищають Україну в одній артилерійській машині. Юрій та Олександр від початку широкомасштабної війни пішли до військкомату і попросилися воювати разом. А от їхня мама повернулася в окупований Крим, з нею не спілкуються. Із солдатами говорили колеги проєкту «Ukrainian Witness». На прийомі! На світанку командир з позивним «Кажан» зустрічає своїх артилеристів. Броньована машина вже готова. Кілька слів і бійці рушають на позиції. Давай більше газу, більше газу. Ідеш за мною, коли я зупинюся, машину справа від мене. Справа від мене, як прийду. Самохідна артилерійська установка переходить в бойове положення. Командир знаходить ціль і по ворогу відкривають вогонь. Один снаряд, заряд повний. Вогонь! Керує цією артмашиною «Гвоздика» родина. Батько Юрій – навідник, а син Саша – заряджальник. Син, ти зі мною? Да, зі мною. Пошли. В воєнкоматі вже попросили. Ми попросили в воєнкоматі, потім попросились у командира, щоб в одному підрозділенні. Я коли ти їдеш на огневую і думаєш, вернешся ти в цій коробці, ти ні, вместе з сином. Ну так от ми і служимо. Коли тяжело, допомагаємо друг другу, а якщо вмирати, то вместе. Виїхали, постріляли, там бачили, там відео показали, що от попав в центр, знищили там то. Вони доволі радувалися. А коли вже почало прилітати, вони вже почали боятися по чуть-чуть. З-за того, що снарядів, якщо попаде в машину, то це буде великий костер і позвідки вже не вилізе. У Саші вдома вагітна дружина. Каже, в серпні має народитися двійня – хлопчик і дівчинка. Моторіка робить своє, а ти просто собі успокаєш. Не що ровно. Говорю, що буде все добре. Сам собі. Я шел добровольно. Значит, если я иду добровольно, я знаю, что я иду на войну. Я знаю последствия. Последствия чего я могу там остаться калекой, я могу там получить увечья, я могу ранение получить. Я могу, в конце концов, быть убитым. Я знал, зачем я шел сюда и почему я шел сюда. И для чего шел. Я шел защищать Родину. Проєкт «Ukraine Witness». Нікіта Галка. Єдині новини на Суспільному. На 15% зменшився і впав видобуток газу через війну. Про це повідомляє Міненерго. Деякі свердловини на тимчасово окупованих територіях, а деякі не можуть працювати, бо поруч із фронтом. Окрім того, Росія краде паливо з української ГТС. Більше про це Леся Виговська. Згоріли цього тижня українські борові платформи поблизу захопленого окупантами острова Зміїний. По вежах з видобутку газу нанесли удар ЗСУ, повідомив очільник окупаційної влади в Криму Сергій Аксьонов. Горять ж, вражені, що ж їх підтверджувати? Все зрозуміло. Міністр оборони каже, росіяни використовували вежі для захисту свого флоту, особливо після того, як потонув крейсер «Москва». Мало того, що вони крали наш газ, мало того, що вони взагалі, в принципі, вкрадені в Україну в 2014 році під час окупації. Криму. Росіяни на них розміщували свої станції РЕП. Росіяни їх використовували як захист для своїх кораблів, ховаючись за ними, щоб наш чарівний Нептун не міг дістати їх своїми системами наведення. Йдеться про вежі на Одеському газовому родовищі, відомі як вишки Бойка. Вони розташовані в 60 кілометрах від острова Зміїний і в 150 від півострова Крим. За час анексії окупанти вкрали близько 13 мільярдів кубометрів газу. Це дані Нафтогазу. Вишки для мене будь-який інфраструктурний об'єкт, який зрушений. Зруйнований, він має бути потім розбудований, і це мільярди. Тому розраховуємо на наших юристів, які зараз розробляють позови, всі механізми для того, щоб арештовані і заблоковані російські рахунки
було використовано на користь України. Крадуть газ і на тимчасово окупованих територіях Харківської, Донецької та Луганської областей. У травні це підтвердив оператор ГТС України. Зараз газовидобуток впав десь біля 5-10%. Це виключно з того і причини, що ми не можемо видобувати газ на тих ділянках, де йдуть бої чи прифронтові ділянки. За даними Міністерства енергетики України, цього року видобуток газу впаде з 20 до 16 мільярдів кубометрів газу через те, що не маємо доступу до частини родовищ. Окупація Донецької області ще в 2014 році і Луганської області, в тому числі через газові родовища. І Крим, і ці вчорашні там вишки Бойка – це все військово-економічна операція по захвату України, бо у нас великі поклади нафти і газу. За словами експерта, Росія цілеспрямовано знищувала українську нафтогазову галузь та газотранспортну систему понад десятиліття. Сьогодні європейці вони вже усвідомили, що це була ціленаправлена політика на те, щоб загнати Європу у залежність від російських енергоносіїв. Приклад тієї ж Угорщини. Тобто низькі ціни на бензин – це фактично основна зброя або основний фактор успіху Орбана в політиці. І відповідно потім він відплачує росіянам вже своєю позицією, коли блокує невигідні для них рішення на рівні Євросоюзу, на рівні НАТО навіть. Щоб зрозуміти, яку небезпеку становить українська нафтогазова галузь для Росії, достатньо подивитися, наскільки економіка Росії залежить від європейського ринку збуту. Понад 75% видобутку газу Росія експортує до ЄС. Кошти, що платить Європа за газ і нафтопродукти, це третина російського бюджету. Україна могла б бути потужним конкурентом, транспортуючи у ЄС близько 20 мільярдів кубів газу на рік. З урахуванням того, що Європа використовувала російського газу не менш ніж 150 мільярдів метрів кубічного газу в рік, звичайно, це такий обсяг, який дозволить Європі бути менш залежною. Відповідно, за умови нашої реалізації наших проєктів, ми зможемо експортувати природний газ в Європу, забезпечувати енергетичну безпеку регіону та розвивати українську економіку. За словами експерта, загальний об'єм розвіданих запасів газу в Україні становить понад трильйон кубометрів. Вони розташовані не лише на територіях Полтавщини, Харківщини, Донецької та Луганської областей, а також на заході України та в акваторії Чорного моря. Це робить Україну другою після Норвегії країною в Європі за покладами газу. Звичайно, їх не можна видобути за рік. Це десятки років. Окрім того, за умови додаткового геологічного вивчення та впровадження новітніх технологій, за різними оцінками, від 4,5 до 5,5 трильйонів метрів кубічного газу знаходиться в українських надрах. Леся Воговська, єдині новини на Суспільному. Готуються до протезування у Сполучених Штатах. Туди вирушає родина Степаненків. Наталя втратила ногу, а її донька Яна – обидві. Таке сталося під час обстрілу залізничного вокзалу Краматорську. Спочатку пацієнтки 2 місяці лікувалися у Львові. З якими сподіваннями нині їдуть за кордон? Поділилися із Суспільним. Обійми, сльози та побажання. Так Наталю та Яну Степаненко проведжають з лікарні Святого Миколая. Пацієнти завжди вони приходять і йдуть, але є категорія, напевно, особливих пацієнтів. Життя мами та доньки змінилося 8 квітня, коли вони потрапили під обстріл російської армії на залізничному вокзалі у Краматорську. Шанс на нове життя подарували американські лікарі, які вже чекають Наталю та Яну на реабілітацію. Старша щаслива, виїжджає з України. Їдемо на год. Учимося ходити. Я навіть не знаю, мені дуже страшно. От і все. А чому страшно? Ну, потому что ты едешь не в свою страну, там надо знать язык, а я ничего не знаю. Мамі та сестрі за кордоном допомагатиме 18-річна Дарина. Вона не бачилась з рідними з 6 квітня. Дуже рада була, дуже. Я дуже сумувала, що їм допоможу, що вона зможе ходити. На цьому все. Дивіться марафон «Єдині новини». Спокійного вечора.